Плюс Вера, Женка. І Ваня, я дай. Що, працюємо. Ви маєте наше. Ви ж лікуєте, так? Я трошки покажу нашу роботу. Як нас привезли, там легші з тих, що в нас є. Ну, тільки важкі. Тільки важкі доставляють. Знаєте, такі... Оце останні наші пацієнти. Оксана, лікар. Вона з 14 року. Те, що ви порадили. Ви знаєте, ми одне ціле, пане президент, і я дуже радий, що в нас є така команда військова, яка більше багато дуже. Ви молодці. Дуже важке поранення черевної порожнини, в важкому стані входить до нас, зараз стан трошки краще. Краще. Вдячність бійцю, вдячність цього героя. Ви головне одужуєте. Штаб цього. Тут. Тут. Ну, ми потім. Да, приймати. Ми... Дай Боже здоров'я. Дякую вам за службу. Дай Боже здоров'я. Горенчук, Микола Андрій. Дуже мужній, пане президент. Я хочу вам сказати, що гордість перебирає, коли бачу таких мужніх хлопців. Мужній хлопець. Держиться таке, знаєте, положення не дуже нормальне, але все потихеньку, потихеньку. Трішки краще. Все стає на місце. Все стає на місце. Одужуйте, Романе. Ближчий, будь ласка. Дякую вам. Ми лікуємо тільки важких. У нас клініка потужна. Така війна важка. Так. І ми беремо. Кожен може прийти. Ти герой. Це тобі лише. Все нормально. Да. Да. Дякую за службу. Спасибо. Молодець. Я вас радий. І я рад вас. Главное, ветеран. Солдата. Одужуйте, будь ласка. Дуже-дуже важке, пане президенте, поранення, але ми бачимо дуже позитивний результат, виходить з цього стану. Це ми вам аплодуємо. Результат вашої роботи, який ми бачимо, дійсно викликає почуття гордості, що у нас такі великі люди є в державі. І ви на такій самій передові, як Збройні Сили, на своєму місці, дуже складному. І як ви це можете все витримати, складно сказати. Думаю, що вам допомагає, напевно, хтось зверху вам допомагає, точно. І дуже вам дякую за вашу велику службу, службу служіння людям. Низький уклін. І разом зі своїми колегами, нейрохірургами, анестезіологами, ми вже врятували 380 важко поранених в голову. Після перемоги. Після перемоги. Значить, скоро. Так. Не одні. Мій колега сказав, на сьогоднішній день ми вже пролікували понад 4 тисяч поранених. На все добре. На все добре. Дякуємо вам за вашу допомогу. Дякую. Ну, взагалі, дуже дякую. Складна робота у вас. Тримаємо. Зато який результат. Люди оживають. Так, дякую. Дякую.